На уваход спел 51. Сьогодні урочистості тим святом ми завершаємо період Божого народження, вельми радісне, але
короткі, звісно. І сьогоднішнє це свято запрошує всіх нас ще раз глядеться у власному хросту, на тому великому дару, який ми отримали від Пана Бога. Але так як і кожен дар від Бога, це так само повне і завдання. Хочемо собі сьогодні відповідати на питання, які плони приносить дар Святого Хресту в моїм особистому житті. На початку сьогоднішньої літургії покорно просимо Пана Бога нашого, як освятив эту воду, якою ми будемо окроплені на вспомин нашого Христа. Нехай Він допоможе нам заставатися вірними Духу Святому, якого ми прийняли у сакраменті. Всемогутний вічний Боже, Ти пожадав, щоб праз воду, яка з'являється криницею життя і служить для очищення, були очищені так само наші душі і отримали дар життя вічного. Просимо Тебе, освяти эту воду, якою ми будемо умацовані у Твой день, Пане. Обнови нас, животворчую криницу Твоей ласки, и оборони нас от всякого зла, якое погрожає душі і тілу, как мы могли с чистым сердцем наблизиться до Тебе и отримать Твое избавление. Праз Христа, Пана нашего. Нехай всемогутний Бог очистить нас от грехов, раз этого харистичного квяна, учинить нас годными брать удел в небесной гостине Его володарства. Аминь. Прославляем Тебя, дякуем
Святої Мши пролетниці всієї нашої парафії. Молимся. Усемогутний вічний Боже, після хрещення в Йордані Ти урочисто обвестив, що Христос, на якого сошел Дух Святых, это Сын Твой умилованный. Дай просим, как усыновленные Тобою и отродженные с воды и Духа Святого, завсёды жили мы у Твоей любови, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе и владалец в едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Ісаї. Так каже Пан: ось слуга мой, якого я підтримаю, вибранник мой, якого подобала душа моя. Я спаслав Духа Своего на Його, и Он принесе народам правосуддя. Не буде кричать и не буде ускликать. На вулиці не буде чутно голосу Його. И Он не зломить надломленные тростины, и не погасить тлеющего кноту. Для правды принесе Он правосудие, не ослабне и не надломится, покуль не установить правосудие на земле. И наказал ягоних чекають острови. Я, Пан, покликав тебе у справедливости, и взял тебе на руку, и сформовал тебе, и учинил заповедом для людей, светлом для народов, как ты открывал очи слепым, из вязницы вывел полонных, с дому зневоленных тых, кто живе у темры. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Читання книги «Діл апостолов». У тыя дні Петр, адкрыўшы вусны свае, сказаў: «Сапраўды разумею, што Бог не зважае на асобу, але ў кожным народзе мілуе яму той, хто баіцца яго і паступае справядліва.
і Он послав своє слово синам Ізраїля, обвіщаючи спокій про Ісуса Христа. І Он є з Паном усіх. Ви ведаєте, що відбувалося во всій Юдеї, починаючи від Галілеї, після хресту, який обвістив Ян. Ведаєте, як Бог помазав Духом Святим і моця Єсуса з Назарету, який ходив, робячи добро і оздоровляючи всіх опанованих дьяволом. Бо з ним був Бог. Це Слово Боже. Дякуємо Пану Богу. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Матвія. У той час Єсус прийшов з Галілеї на Йордан до Яна, та приймати від його хрест. Ян же устримлював його, кажучи: «Гэта мне треба від тебе приймати хрест, ти приходиш до мене». Сказав йому Єсус у отказ: «Дозволь тепер, бо так належить нам виконати усе, що справедливо». Тоді Ян уступив йому. Коли Єсус охрестився, одразу вийшов з води, і розкрилися йому небеси, і убачив Духа Божого, який спускався як гол, і сиходив на його. І голос з неба промовив: «Гэта син мой умилований, якого я уподобав». Это слово Пана. Главное, Христі, брати і сестри, як уже казав на початку, сьогодні це свято хресту Пана, хресту нашого Пана Ісуса Христа, хочемо використати як можливість, або певне завдання, приглядеться нашому власному хресту. А менавіта тому, що за ним йде, бо хрест як дар, який ми отримуємо від Пана Бога, це в першу чергу так само певне завдання. І які плони хресту ми вже маємо? Ну, напевно, коли сьогодні тут присутнічає, то це так само вже добрий знак, що цей хрест не чисті там не змарнований, але він дає якісь свої плони, веде нас до Бога. І це перше, на що, звісно, хотілося звернути увагу. Бо, поглядите, сьогодні, звісно, в більшості ми хрестимо діток, і тому нема ось такого кунанню в воду, як було за часов Єсуса, коли ми сьогодні читаємо, і як це вчинили з Єсусом в Йордані. Сьогодні ми поливаємо, і це достатково, як відбувся хрест, так направді. Але в цьому всім згубилося певне, може, значення самого слова хрест, бо хрест нам асоціація, це в першу чергу, ну, сакральне, так, перший, важний, який очищає з першородного граху, але само слово хрещення чи хрест – це погруження, кунання. І у самому слові вже заключається така сутність того, до чого ми ще покликані. Ми покликані погрузитися у Бога. Ми маємо окунутися у Ісуса Христа, у Святую Троїцю, в цю любов, яку Бог має до кожного з нас. І тому, так направду, розважаючи над тим, які плони приносить
хросту в нашому житті, то треба задати ось це питання, наскільки ми погрузилися, окунулися у Бога, у дар Святої Троїці. Наскільки ми прибуваємо і відчуваємо ось те, що Він є в нашому житті, або ми у Нім живемо, рухаємося, існуємо. Бо віра – це те, що надає сутність ісполнення чоловіка. Коли сьогодні одобрати, нас віра, так направду, може ми так сразу, хтось не зрозумів, але в сутності ми згубимо все. Уміння це у Христі, у Богу, ми маємо сповнення, ми маємо зрозуміння, ми маємо відкриття самого себе. У сьогоднішнім читанні, яке розповідає хрост Ісуса Христа, так само відкривається вельми важна правда. Дочинення до Христа, але так само дочинення до кожного з нас. І знову ж, можна собі уявити, не ведаю, може хтось був у Святої Землі, і там є, коли відвідуються паломники, їдуть на Йордан, в це місце, де був охрещений Ісус Христос Яном, но то вельми часто эти группы повторяют одно обновление Святого Хросту. Перепадаются специальные такие вопротки, ну и погружаются, окунаются у Йордан, так обновляют в себе это обещание Святого Хросту, наново обуджають собі в границю. Але треба сказати, що Йордан не з'являється чистою речкою. Це ж брудна така, навіть нічого не видать. Там, як станеш на воїну, то вона не бачна, так направду. Бо і сенс не у таким обмитті чистині якоїсь. Це не на світість поїхати, чи на нарач, де там добре все бачно. Сутність була у іншим. І тут можна поглядіти, коли чоловік ось так вийде у вопратки, опранутий, мокрий, ну то може не належить до лепшого вигляду такий, бо коли ми так змокли моцно під дождем у вопратці, ну то так виглядали, як кажуть часами, як мокра куриця така. Ну, що показує, що щось як-то не вельми пристойно собі хтось виглядить. І, скажімо так, це так само повний образ і дуже цікавий. Поглядите, що Ісус Христос, який був, напевно, саме окунутий в цю воду Йордан, так само виглядав на ось такий мокрий, якби не до кінця, може, такий пригожий, розуміє, таким, але не глядячи на це, ось що він став разом з грешниками у цій черзі і був охрещений так, як усі, хоч не мусив це чинити, направду. Не глядячи на це все, відкрилися небеса і почувся голос Отця, який каже, це мій син умилований. Тобі якого я маю уподобання. І це правда і знову дотичить кожного з нас. Бо грех чинить нас вельми, скажімо, такі пригожими, а наоборот, треба сказати, вельми непригожими. Кстати, духовним. Кожен грех, кожна наша слабость, наш вибір зла в нашому житті, так направду вельми моцно нищить пригожость, яку закладена Богом у наше життя. Але не глядячи на це все, не глядячи на те, що у нашому житті ми вельми часто спотикаємося, упадаємо, розбиваємо коліни, в сенсі таким духовним. І не тільки у той момент, коли ми були охрещені, але так само і сьогодні. Бо хочу говорити кожному з нас, ти мій син умилований, ти моя дочка умилована. Тебе уподобав я. Это правда про Бога у дочинении до кожного з нас. Что наш грех и наша слабость так направду не перешкоджають Богу, как нас любить. Видите, коли мы сегодня такие были вельми щирі, всі розповіли все своє може життя, все так ладно, то що в нашому житті відбулося, ну то хтось би розчарувався би, одним другим думав, що він такий, а оказалося ні, і він ось такий грешний, чи щось таке. Нам тяжей було, а часом тяжко любити того, хто недосконалий, хто як-то десь там не дотягує до нашого уявлення, нашого ожидання. Але Бог у дочиненні до кожного з нас поступає інакше. Не глядячи на ту нашу греховність, Він сьогодні наново хоче повторити цю правду, як ми її
гэтай свята Святого Хресту прыняли. Ты моя дочка умилована, и ты мой сын умилован. Тобі маю подобання. Гэта надзвычайная Божа любов, якой не растлумачена і не, скажімо, чому вось менавіта так? Што Бог піш любов. Таму вось у такі спосіб також на нас носіцца. Це зрозуміло, што Ён прагне нашай дасканаласці, нашай святосці. Ён усяляк будзе нам дапамагаць даваць свою ласку, але не гледзячы на тое, што мы яшчэ не дацягваем да якосці да той вышыні, да якой мы маем ісці, да чаго мы пакліканы, то не гледзячы на гэта, і так нас усіх прымімае вельмі моцна. І да праўды сённяшняй гэтай урачыстасці, сённяшняе гэтае свята Святого Христа. Каня, тут ёсць месца яшчэ для нас. Сперадзе, перад нами. Каня, і сённяшняя гэта урачыстасць яшчэ запрашае нас да яшчэ даного вельмі, думаю, важного такого моменту, для пэўнай нашай адказнасці, бо большасцю тут дарослыя, альбо бацькі сваіх дзяцей, альбо бацькі хросныя, тых, якія мы ахрысцілі. Гэта заўсёды такі, думаю, важны момент задаць сабе пытанне адносно таго, як мы з гэтымі нашымі абавязкамі, якія вынікаюць, якія мы абяцалі Пану Богу. Падчас хросту святар пытаецца бацькоў, чи усведамляеце сябе, што бярэце на сабе адказнасць, выхоўваць сваіх дзяцей у веры. Ну і усе бацькі адказваюць, так, усведамляем, мы гатовыя. І да бацькоў хросных, а вы хросным ці гатовы дапамагаць бацькам гэтых дзяцей выконваць іх абавязкі. І так там заўсёды, я прынамсі яшчэ не пачуў, каб хтосьці сказаў, што не гатовы. Усе былі гатовы. Важна сёння, можа, задумацца над тым, як з гэтым мы вывязваемся з гэтых нашых абавязкаў. Чи мы з'яўляемся прыкладам для сваіх хрэснікаў, тых, якімі хроснымі бацькамі мы з'яўляемся, чи ў нашым жыцці мы аб іх памятаем, молімся, імкнемся да таго, каб яны таксама зрасталі ў гэтай свяце, чи дапамагаем ім у сваім жыцці пазнаваць Хрыста і захапляцца ім, погрузиться в Бога, наполниться им. Это наше задание, от которого не можем мы николи учекать, это то, и часом что мы будем различены так само. Тому сегодня хотим просить Пана Бога, как мы стали такими добрыми свидками, как это обещание Святого Христа, и мы склали, у своим житті хотели реализовать, и так само допомагали тем, кто нам доверил, что с Бога нам дадены нашу такую духовную опеку. Думаю, что это вельми важно. Но особливий спосіб сьогодні в этой свята ще раз хочу просити доброго Бога, і Он дав нам вижити досвід по погруженню глибокого до нас. Що правда не буде тільки теоретичним, а вона стане практикою нашого життя, таким глибоким досвідом, то ми для Пана Бога з'являємося умилованими Його дітьми. Вызнаем нашу веру в единого Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего важного и необачного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, а не створенного, одиносутного Айсу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба, и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замучений і похований, і на третій день воскрес, поводле Писання, і узійшов на небо, сядіть праворуч Отця, і знов прийде в хвалі, судить живих і померлих, і яко владарству не буде конца. Віру Духа Святого, Пана і Животворцу, який Зайця і Сина походить, якому разом Зайцом і Сином належить поклонение и хвала,
які промовляв праз пророков, веру у один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один и хрост для отпущения грехов, и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Да Иисуса Христа, нашего Збавцы, является шляхом светлость, да веруемся всем нашей молитвы. Молимся за Христовий костел, как прозрост для народжав нових дітей, для життя у ласці. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за святого лица, как пошираючи у свете правды Евангелия, він допомагав людям прийти до одиного і правдивого Бога. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за батьков, які ожидають похрестить своїх дітей, как розуміли отказність за їх релігійне виховання. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за християнских миссионеров, возвещаючи добрую новину, я не пам'ятаю про культуру і коштовності того народу, серед якого працюють. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за молодь, щоб вона мудро і розважливо користалася стовпами масової інформації. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, тут собраних, щоб ми вдячні Богу за ласки, отримані під час святого Христу. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. И утешение наших сердца, хитается, совещания, приходим на Евхаристию, особливый способ молитвы за всю нашу парафию, составление святости, познания, хвала Бога, а для померлых да, життя вічне. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, який раз прийстя Твоего Сына, разгоняешь темру, греху и смерти, выслухай наши молитвы и учини, как перемагаючи зло добром, мы были в свете святками светла. Праз Христа нашего. Аминь. Спел 327. Нещасника Твою и вашу отвяру, Твоего Бога, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме отвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Боже наш Отче, прими ті дари, які я приносим, на ушанування, об'явлення Твоего умилованого Сына. З ласки Твоєї нехай переміниться не в ахвяру Христа, який пожадав змить грехи світу, який живе і владарить на віки вічні. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серце. узносим их до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і спаведна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, Святы Ойче, Всемагутны вечны Боже. Ты у цудоўных знаках на Ярдане
объявил нам таємницю нового хресту. Твой голос прогучал с неба, и мы поверили, что Твое Слово, пробывая сярод людей, Духом Святым, який зійшов у вигляді голубки, Ти намастив Христа Твого слугу, алеєм радости, и поселил его, послал его обещать добрую вестку убогих. Тому с орелами в небе мы прославляем Тебе на земле, разом с ними ускрипаючи. Святый, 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 Ан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Рассана на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Рассана на вышинях. Собраduj Боже, Ты святый, и справедливо хвалит Тебе все Твое створение. Бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действуя эмоцию Духа Святого, Ты все оживляешь и освещаешь, и неоспыдно сбираешь народ свой, как от усходу солнца и до заходу складал имени Твоему чистую хвяру. Тому в єдності з усім костьолом, в перший день тижня, коли Ісус Христос воскрес і спасал на апостола Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане. Освяти мocою Духа Твоего гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталі яны целом і крывёю нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благославіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Подобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благославіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего Христа в хвале. Пане, вспоминаючи збавчую муки Твоего Сына, а так само его цудовное воскресение небовшести и чекаючого другого Христя, с подяку и складаем Тебе эту живую святую ахвяру. Узглянь, просим на дар Твоего костела и прими его как ахвяру, якой Ты пожадал бути милостивым. Дозволь ко дну змоцненное телом и кровью Твоего Сына, наполненное Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом в Христе. Нехай Он сам учинит нас вечным даром для Тебе, как мы смогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими, найперс с Наисвятейшей Панной Богородицей Марии, со святым Юзефом и прочистым обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святым Яном, святым Максимилианом, святым Яном Павлом другими и всеми святыми, про заступництво яких мы сподеемся на Твою неостовную допомогу. Просим Тебе, Пане, хай гэтая ахвяра наша поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкав умацовать у веры, любови костел Твой, який перегримує на землі, со слугой Твоим папом нашим Францишком, біскупом нашим Тадеушем и всем духовенством, и всем народом Тобой откупленным. Будь милостивый до просьбы в этой семье, якая по Твоей воле стоит перед Тобой. О добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою всіх розсіяних
по свете детей Твоих. Наших померлых братов и сестер, и всех, кто уласся Твоей душой святого свет, милостиво прими благодарство Твое, и мы спадемся жить. К образом зими завсегда радоваться Твоей хвале. Раз Христа Пана нашего, возле Бога одорвай свет усялякими добротами. Раз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Божий, čo всемогутный, в едности Духа Святого, вся пошана и хвала, празу все веки вечные. Сын Божий стався человеком, как мы могли стать детьми Божьими, тому полная удячности, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебя, Пане, избавь нас от душевного зла. Да ласкаво супокоит дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей. Как мы были завсегда вольны от греху и захованы от усяляка неспокой. Шукали исполнение счастливой надеи. Прийся, збавця нашего Иисуса Христа. Вот Твое благодарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидай вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважая на грехи наши, на веру Христела Твоего. И пусть ласкаво згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едность. И живешь и благодаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак спокоя. Спокойно. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, одари нас упокоем. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу. Щасливе, покликане на вечеру Ягону. Пане, я не вартий, как Ты войшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Ось той, про кого казав я. Я бачив його і засвідчив, що він Син Божий. Спел 155. Не ты место заездил, ужас святый
стайни насенье, не имел ты места хоть зварить, пришел земный оскверненный, как греха Адама поправить, принести нам утешение. Не имел ты места Божа, хоть прагнул свет притулите, подать скрывавленные руки, скрижа з яким будем жить, без места выходим кнуся, нам дать грехов отпущение и проскрижовы покуты, свет радовать знищення. Не вел ты места хоть прагнул, свое открыть сердца людям, как ласку Бога спознавши, больш не жили в греху бруде. Чому ж тепер так тяжко, плач до небес уздымаем, хіба тому, что для Бога у душах места немає. Не имел ты места в заезде, участь святых в Вифлееме, и народился ты, Иисус, у бедной стайни насенье. Не имел ты места хоть збавить, пришел земный оскверненный, как грех Адама поправить, принести нам утешение. Не имел ты места, мой Боже, хоть прагнуть свет притулите, подать скрывавленные руки, скрижа з яким будем жить, без места выходим кнуся, нам дать грехов отпущение и проскрижовы покуты, свет радовать знищення. Не имел ты места хоть прагнул, свое открыть сердца людям, как ласку Бога спознавши, больш не жили в греху бруде. Чому ж тепер так тяжко, плач до небес уздымаем, хіба тому, что для Бога у душах места немає. Чому ж тепер так тяжко, плач до небес уздымаем, хіба тому, что для Бога у душах места немає.
Спел 290. Славьте Бога все народы, аллилуйя. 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 Славьте Бога, Его святыни, славьте Его на небесной моцы Ягоной, славьте Его за Его могутные справы, славьте Его за безмежную величь Ягоную. Славьте Бога все народы, аллилуйя. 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 Молимся. Милосердный Отче, подмацованные святыми дарами покорно Тебе просим, как верно слухаючи Твоего Сына, мы сослужили называться детьми Божьими, и соправды были ими, раз Христа Пана нашего. Ласка ще нас Яго на свята, на неділю свята Степана. Коли гэты урачыстасці, гэтым святам завяршае перыяд Божага нараджэння і уваходзім у гэты такі так званы звычайны перыяд літургічны. Хоць ж традыцыйна яшчэ да духовалютнага будзе супольна спяваць каляскі, будзе як-то перажываць гэтую радасць. Ну, за гэты час асаблівы спосаб, чым вам дзякую за шчыры дзякую за ўдзел у сённяшняй гэтай літургіі. Дзякую тых, хто прыбіраў нашу каплічку, за складзеныя ахвяраванні, якія складаюцца на справу будовы нашага касцёла. Асабліва хочу падзякаваць тым, хто браў удзел у парафіяльным нашым калядаванні, як заўсёды, было, напэўна, вельмі так цёпла, па-сямейнаму, ну і радасна за гэты наш удзел. Шчыры дзякуй. Няхай добры Бог кожнаму з вас узнагадуе. А на гэтым тыдні літургіі мы адзначаем 17 студзеня, пятніцу, спаду святога Антонія Абата. Калі розпачалі мы ўжо так досць актыўна хадзіць па калядзе, значит, душпастырскія адведванні. Ёсць магчымасць, хто яшчэ хацеў бы нас запрасіць, гэта можна ўчыніць, альбо ў закрытую картачку прынесці з адресамі, тэлефонамі, альбо адразу дамовімся, калі ўжо ведаеце, калі у вас час вольны, альбо просто яшчэ стэлефануемся з вами. Ну, але таксама можна прыслаць смс-кі, вайберы, чи як так. Главное, каб змясціць пэўныя інфармацыі, каб мы ведалі, хто гэта, адрес, тэлефон, ну і таксама больш-менш які час вам пасаваў, таксама сабе гэта ўсё запланаваць. Ну, а адразу таксама хочам усім вам падзякаваць, тым, каго мы ўжо адведалі, за вашу адкрытасць, веры, сама за ахвяры, які складаецца традыцыйна. Ktoś jak miarę przeznaczają na sprawę budowy naszego kościoła, bo to najbardziej taka ważna sprawa w bliższym czasie to dla naszej parafii. No i z takich praktycznych spraw, co chciało się zaznaczyć, jak na upiatnicę obowiązuje post i świętara. I was tak naprawdę, tam kiedy świętar pochodzi w upiatnicy, no to
стараемся не robić mięsnych strawów, kiedy chcę poczęstować, a to w tę piątnicę, ja забыл, что пятница, весь день mnie mięsem karmili, wspomniał tylko wieczorem. Tam вот wiecejka. I wy tak samo pamiętacie. Właśnie. No a za poczęstunek, co się jeszcze wiedział. Теперь объява для детей и батьков ваших, что вертаемся до катехезы, час каникул кончится, тому с великой радостью, от понеделку, занятки, вертайте ласка, задбайте про то, которые детки наведывали эти занятия, это не важно. Это один из отказов на обещание Святого Христа, формирование человека христианина. Na кожного второк у каплиці 19 годині відбувається набоженство про заступництво Святого Антонія Подоланського. Кожну середу запрошує на набоженство до Святого Юзефа. Усім юбілятам, ім'янінникам надходять жартині, складом найліпше пожелання, Божого благословення, здоров'я і всіх патронів вас. На цей сьогоднішній день, це свято, прийміть Боже благословення. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в покое Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангел Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божою, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Аминь. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком, Святый Архангел Михайле, молися за нас. Спел 151. Спел